Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Лампа. І ви мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде люстра від виробника Wunderlicht. Це пристильова люстра. Діаметр її 70 см, вона на 27 лампочок. Каркас повністю з металу. Колір покриття матове золото. Гладка поверхня. Також є ще модель колекції чорного кольору. Плафон із матового скла діаметром 70 мм. Патрони G4, в комплекті будуть LED-лампи, максимальна потужність кожної лампи 3 Вт. Я її підключив, до речі, лампи на 220 В, тобто ніякого тут трансформатора, драйвера немає, ну і в ньому немає потреби. Ось так вона виглядає увімкненою. Колір світла, ну він холодний, я гадаю, що в кельвінах це близько 5000, просто немає... На упаковці від лампочок немає ніякої інформації про це, якої вони температури. Ну, освітлення, навіть при тому, що кількість така досить велика, 27 ламп, освітлення не можу сказати, що воно яскраве. Воно приємне, таке м'яке світло, але воно не яскраве. Кімната, площа кімнати для даної моделі може бути до 15 квадратних метрів. Від стелі люстра відступає на 40 см. До речі, діаметр лампи тут має бути 11, максимум 11 мм. Ті лампи, які в комплекті, до речі, плафон ось так просто стягується, ну так само він встановлюється. А ці лампи, які в комплекті, вони діаметром 9 мм. Ну тут максимальний може бути, повторюся, 11 мм. Інакше плафон не зможете встановити. Кріпиться люстра за допомогою монтажної планки, діаметр стильової чаші 20 см. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана модель, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.